школі перехрестя не поділили автомобіль, таксі, мікроавтобус. ДТП з потерпілими на перехресті вулиці Купріна та Митрополійській. Зіштовхнулися два автомобілі, де Олана став Volkswagen Transporter. Була викликана швидка медична допомога. Постраждалі водій та пасажир автомобіля «Део Ланас», який був автомобілем таксі. Обох постраждалих одразу госпіталізували. Тепер правоохоронці встановлюють, хто саме з водіїв порушив правила та спричинив дорожньо-транспортну пригоду.